Модернізація медкомбінатів імені Ілліча та «Азовсталь» триває. Реконструкція виробництва, проведення планових ремонтів та використання сучасних технологій дозволяють створювати чисту металургію та покращувати екологію міста, говорить іллічівець, старший майстер киснево-конвертерного цеху Вадим Макаренко. В период капитального ремонта была на 100% очищена газоочистка конвертера, что позволит существенно снизить выбросы, которые мог осуществлять конвертер в период продувки, в период заливки чугуна. Ну, соответственно, как говорится, и снизит нагрузку на экологичную составляющую города. Генеральний підрядник «Метінвестпромсервіс». Роботи стартували 4 травня. Нині капітальний ремонт третього конвертера завершується. За эти 12 суток мы должны были выполнить замену узла конической обечайки, шлем горловины, укрытие кольца опорного, укрытие конвертера, поменять почку на котле, утилизаторе, почистить сам котел от пыли, заменить механизмы по подаче извести в корпус конвертера и отремонтировать редуктора привода конвертера. На комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» під час оновлення конвертора встановлюється нова система відсічі шлаку. Обладнання із Великої Британії. У наладці беруть участь і британські спеціалісти. На этом капитальном ремонте у нас была смонтирована первая из 3 установок по отсечке шлака. Предполагается на каждый конвертер установить по манипулятору, который позволит нам экономить на ферросплавах, экономить на огнеупорах, снижать себестоимость стали, которую мы выпускаем. Останній раз цей конвертор зупиняли на капремонт у 2019 році. Тоді замінювали газоочистки. За 5 років інвестиції групи «Метінвест» в екологічні проєкти комбінатів імені Ілліча та «Азовсталі» склали понад 8 мільярдів гривень. Наталія Дєдова, телеканал «Донбас».